У рамках цієї ж ліги в Охтирці зіграв і нафтовик «Укрнафта». На своєму полі вони приймали черкаський «Дніпро». Детальніше про гру в сюжеті. Перша атака господарів закінчилася голом. На першій хвилині вдало замкнув передачу від Левана Арвеладзе Геннадій Пасіч. Гості намагалися відповісти відразу, і їм це вдалося на 17-й хвилині матчу. Ще через 6 мав шанс Черній, але він його не використав. Охтирчани атакували ворота суперників частіше, постійно створюючи небезпечні моменти. Але рахунок під кінець матчу на свою користь перевісити не зміг ніхто. Він так і лишився нічийним 1-1. Не вистачило немножко вот этого эмоционального состояния. Вот оно чуть-чуть, сегодня его не было такого, вот как на предыдущих. Наверное, вот выплеснули в тех играх предыдущих, и на сегодня вот его немножко не хватило. Плюс жара, вот это вот так оно было холодно-холодно, тут как раз в день игры, вот это солнце на поле было очень тяжело. Но не опустили руки, продолжали играть. Сравняли результат, и мы сегодня хотели победить. Поэтому ребята старались, создавали моменты. Ну, видите, не сложилось, не хватило завершающей стадии определенного мастерства. Марина Петаченко, «На часі спорту». Тепер Охтирський нафтовик «Укрнафта» займає 6-ту сходинку таблиці. Наступний тур вони проведуть у харківського «Геліуса» 9 жовтня.